Дистанційна та надомна робота, електронні лікарняні та трудові. 2021 рік став роком суттєвих змін у сфері трудового права. Так набув чинності закон, яким парламент врегулював дві окремі організації праці – дистанційну та надомну. При дистанційній роботі працівник самостійно визначає своє робоче місце поза офісом роботодавця. Закон не обмежує працівника у його виборі. Це можуть бути кафе, коворкінг, парк або будь-яке інше місце, у якому людина має змогу виконувати свої функціональні обов'язки. Виконання надомної роботи здійснюється за місцем проживання працівника або в іншому приміщенні, в якому є все необхідне для цього – робоча зона, технічні засоби. Місце виконання надомної роботи фіксоване. Його не можна змінювати без погодження з роботодавцем. Виконання надомної роботи не тягне за собою змін у нормуванні, оплаті праці та не впливає на обсяг трудових прав працівників. Після появи в законодавстві нових форм організації праці, укладення трудових договорів з тими, хто виконує свої обов'язки дистанційно або з дому, обов'язкове. При дистанційній роботі працівник розподіляє робочий час на власний розсуд. На нього не поширюються правила внутрішнього трудового розпорядку, якщо інше не визначено трудовим договором. При надомній роботі на працівників поширюється загальний режим роботи підприємства, установи та організації, якщо інше не передбачено трудовим договором. Отже, у трудовому договорі можна передбачити, що на працівника поширюються або не поширюються правила внутрішнього трудового розпорядку та встановити режим роботи. У трудовому договорі можна передбачити, що на працівника поширюються або не поширюються правила внутрішнього трудового розпорядку та встановити режим роботи. Однак і при дистанційній, і при надомній роботах тривалість робочого часу не може перевищувати 40 годин на тиждень. Тому роботодавець повинен забезпечити достовірний облік робочого часу. Виникає і питання, чи можна поєднувати дистанційну роботу з роботою в офісі. Так, кажуть фахівці, але лише за погодженням між працівником і роботодавцем, зокрема під час оформлення трудового договору. Що ж до формування та видачі е-лікарняних, то це стало можливим завдяки урядовій постанові та наказу Міністерства охорони здоров'я. З 1 жовтня всі заклади охорони здоров'я перейшли на оформлення електронних лікарняних. Можливість оформлення паперових лікарняних залишилася до 1 лютого 2022 року, але тільки у виняткових випадках. Уже понад 3 місяці лікарі мають можливість створювати електронний медичний висновок про тимчасову непрацездатність, про що працівник інформується за допомогою системи eHealth. На підставі вказаного висновку формується електронний лікарняний в електронному реєстрі листків непрацездатності. Інформацію про формування такого документа працівник також отримує в повідомленні від Пенсійного фонду. Крім того, сформований е-лікарняний у день створення стає доступним для перегляду в особистому кабінеті працівника на порталі електронних послуг фонду. Роботодавці тепер отримують необхідну інформацію про е-лікарняні працівників в особистому електронному кабінеті страхувальника чи роботодавця на порталі Пенсійного фонду. Що ж до електронних трудових книжок, то в них тепер відображена інформація про стаж, записи про прийняття працівника на роботу, переведення та звільнення. На оцифрування трудових книжок відводяться 5 років. Після перенесення відомостей з них до реєстру застрахованих осіб Держреєстру загальнообов'язкового державного соцстрахування паперова версія трудової книжки стане необов'язковою. Однак на вимогу працівника роботодавець повинен буде вести паперову трудову книжку паралельно з електронною версією. Відомості щодо трудової діяльності працівника в портал електронних послуг Пенсійного фонду можуть вносити самі працівники або їх роботодавці. Важливо, що скасовані або оцифровані копії документів повинні бути засвідчені кваліфікованим електронним підписом. Ігор Безкровний та Євген Клочко, Харківські Звістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.